Усі мої вітання, з вами Шкіпер, і ми продовжуємо грати у Total War Rim 2 за наших карфагенян. В минулій серії ми там здійснили перший морський бій проти Сиракуз, розгромили їх, і усе чекаємо, щоб вони на нас напали, але ті скотеняки на нас нападати не хочуть, тому я думаю, ми зараз трішечки вийдемо он сюди. Таким чином, можливо, вони на нас загряться, давайте навіть візьмемо режим укріплень, може, чи не варто. Тут, правда, от єдиний мінус, що ця армія до нас прийде лише як підмога. Так, що ми можемо? Можемо взяти лівійські списометальники або лівійські гопліти. Давайте беремо піхотинців краще. Два загони на все золото, що в нас залишилося. Вони точно не будуть зайвими і будемо сподіватися, що вони на нас таки нападуть, бо я не знаю, що тоді з ними робити. Так, етрусь. Каліга поки відволікає Рим від нас, на щастя. Вони там десь воюють. І чим довше вони будуть з ними воювати, з римлянами, тим легше нам буде отут тримати Караліс і Лілібей. Так, що там наш флот, до речі, той, що там до Єгипту десь плив. Я вже й забув про нього. Ну, він майже тут. Я не знаю, чи варто плисти вниз до Аксума. Поторгувати з нами, на жаль, ніхто так і не захотів. Ну, нічого не зробиш. Навіть Етруська ліга не хоче чомусь з нами воювати, торгувати. Ну, не хоче. Добре, закінчимо хід. Сталося не так, як гадалося. Римляни, не розгромивши Етруської ліги, оголошують нам війну, скотиняки. Я не буду прикликати новий Карфаген і Лівію до нас у війну, тому що вони нам поки не допоможуть. Лівійців, ну хіба лівійців можна, але я не можу вибрати лише одних, я можу всіх одразу викликати. Тому що новий Карфаген і так зайнятий, ще кудись відправить свою армію не туди, куди потрібно, і його взагалі розгромлять, а це буде дуже печально. Тому давайте візьмемо отак от, без союзників. Блін, це зле. Там той флот, що блокує Сиракузи, потрібно буде відправляти негайно от сюди. На узбережжя Італії прикривати, щоб топити їхніх легіонерів, їхні легіони. Поки вони... О! Є. Так, тепер по армії. У них два списометальника, чотири пращика, три кавалерії, чотири відмінних гоплітів, чотири відмінних загони гоплітів. У нас 6 відмінних загонів гоплітів. У нас є мечники, чого в них немає. Це є, ну, для маневрів нам дуже пригодяться. Оці будуть відволікати пращиків. Ті будуть стояти з самого переду і приймати на себе, мабуть, удар стрільців. Або здійснять фланговий маневр. Розберемося потім. Добре, погнали. В принципі, я розставив наших гоплітів. Зараз решта дорозставимо. Стали прям ідеальними. Рядком навіть не видно, де є стики. Фаланга буде просто ідеальна. І ми її зараз доукомплектуємо. Єдина проблема, що я не зможу це зробити на паузі, тому що на легендарній складності у нас, на жаль, цього немає. Де наше підкріплення? Нам прибуло підкріплення. От, чудово, чудово. Підходять якраз там, де нам треба. Газуємо сюди. Давайте. Нема, ауч, тут нема пращиків. У них перевага в пращиках. Тому ми беремо ось цих от, ось так от розставляємо сюди, щоб їх розстрілювали пращики. Ну, вони все одно мало з чим нам зможуть допомогти. У них дуже слабенькі характеристики. Так, їх перше сюди порозставляти, а потім уже будемо дивитися, як там далі. Ці в резерв. Далі. Так, хто там у нас ще є? Ось ці піхотинці. Ці піхотинці закриють. Ой. Тарантійська кавалерія. Де там наші списометальники? Сюди тарантійську кавалерію закривайте. Ви сюди. Хто там ще невідомо куди біжить? Ті біжать сюди, всі відомо. Ауч. Вони вийшли, получили від наших трохи і втекли назад. Ну чудово, ми знищили половину їхніх найманих в
вершників. Чудово. Ви стійте тут, ви закриваєте фланг, ви станете в ряд, ви з резерви фланг. Ви сюди. Вони будуть виходити або у фланг ворогу, або будуть розстрілювати ворожу кавалерію, що теж дуже і дуже важливо. Так, дивно, що ворог так пожертвував своєю кавалерією. Ну, але втратити половину загону вершників, не ніс ще мені жодних пошкоджень, це сильно печально. Так, ось ці закриватимуть фланговий удар. Це хто такі? А хто йде? Ви ж мали туди стати, я вас, мабуть, десь випадково перенаправив. Вони закриватимуть удар у випадку удару у фланг. Ось так от, шикарно. Погано, отак от, от. Так от, є. Все, стали. Давайте, давайте, переформуйтесь. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, у них, в принципі, немає більшого фронту. Фронт в них створюється за рахунок їхніх пращиків, ну, пращиками ми якось розберемося. Тарантійська кавалерія, вони будуть нас закидувати дротиками, ну, ми їх розстріляємо нашими метальниками дротиків. Воу-воу-воу-воу-воу. А, їхній генерал стоїть. Ви стійте, стійте, це хто такий? Розстрілюйте. Ай-яй, даремно, даремно я це зробив, даремно. Розстрілюємо, розстрілюємо. Відходимо, відходимо, ви туди. Відходьте, відходьте. Наші ряди дрогнули. Це хто такі? Блін, на рівному місці. Ну ми зараз доб'ємо їхніх піхотинців. Туди, туди. Давайте, що ви не швиряєте? Назад, назад, назад. Ви сюди. Стій, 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 стій. Кавалерію сюди. А, це печально. Це мій профтик. Чистий мій профтик. Чистий, чистий, чистий. Наших закидають. Вогонь. Ловіть їх, хто там у нас є, пращики, пращики, пращики. Слонами там не проб'єшся. Наші бігуть з поля боя. Какой позор. Тут мій профтик, опять же ж. Так, там наші тримаються, окей. Наймана тарантійська кавалерія. Громим, громим її. Відступай. Гопліти ополченці. Трощить гопліти. У нас проблема з тим, що ворожий генерал позаду. Так, ви сюди. Сюди. Зараза. В них ще є чим кидати в нас? Немає, чудово. Вона, це легка кавалерія, вона повинна там згинути від наших. І я сподіваюся, наші слони проїдуться по їхніх цих. Ах, нас там розстрілюють, а я не помітив. Сюди. Так, там перебили добру кількість їхніх солдатів, ви сюди. Туди, де там наші слони? Газують, газують, давайте ми... В найкращому випадку ми знищимо їхню цих стрільців. Сюди, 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 тут наші б'ються, ви... Розвертайтесь, нагоплюйте ополченців. Розвернулись. От сюди стріляємо. Тих зараз доб'ємо одних. А де ще одна їхня кавалерія? Я. Ах, це блін. Ну цих розстрілюють, і то добре. Так, погнали туди. Гопліти спробують нас перехопити. Ну в них... А, вони відвели. Чудово. Це дуже-дуже добре.
сюди, гопліти ополченці, вперід. Розстрілюйте в спину цих. Блін, складні битви, піпець складні. Ага, генерал. Генерал нас спробує зараз тут перехопити. На щастя, гопліти не мають пілумів для метання. На щастя, вони не мають пілумів для метання. Бо були б в них пілуми, було б... Зараза. Ходу, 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 ходу. Так, знищим. Наші бігуть з поля боя. Минус, давайте. Ай! Начальника напали. Відходим. Блін, їхня кавалерія, це щось з чимось. Винищуємо там. Хто це такі? В атаку, гопліти, в атаку. Ой-ой-ой-ой-ой, наших мечників там. Треба рятувати. Давайте ми спочатку винесемо з цих. Сюди, вогонь. Ви вогонь туди. Пращики, добивайте цих падлюк. Ті в теорії там мають винести цих. Так, ви, вперід. В наступ. Так, зараз цих розберемося. Ну, в принципі, ми наче перемагаємо. Глянемо, як там у нас битви йдуть. Саме цікаве, ну, блін, важкі битви, дуже відповідальні. Наші остались без снаряження. Так, окей. Ага, там все. Значить, ми вриваємось туди. Розстрілюйте генерала. Генерала розстрілюємо. Пращики, це не критично. О, сюди, влітаємо сюди. В атаку тут ми... Ауч! Наші бігуть з поля боя. Який позор! О, це недобре. Так, мінус кілька солдатів, це добре. Скільки слонів? Ми ще не втратили слонів. Чудово. Ви сюди, бігом. Ламаємо їх. Наші бігуть з поля. А, враж впали. Блін. Оце хріново. Слони впали враж, це печаль повна. Так, розстрілюємо цих. Так, є. Погнали, добиваємо цих. Наші остались без снаряження. Гопліти. Так, зараз ми... Ні, назад! Там ж фаланга! Так, цих ми знищимо, окей. Наші бігуть з поля боя! Який позор! Так, мінус ще одні пращики. Там те, що залишилось, це вже такі огризки. Втрати будуть просто величезні. Так, давайте слонами втаранюємо залишки їхніх тих є. Знищили. Сюди. Що там? Оцих. Забираємо. Ага, вони не встигли побудувати. Чудово. Їх зломили. Зараз ми фланг. Блін, я навіть не знаю, що коментувати, тому що тут повний піпець робиться. Тараним сюди. У нас слонів трохи загинуло. Ну, на щастя, наші слони... Наші бігуть з поля боя. Розрулили більшість ситуацій. Так, давайте. Є, мінус. Туда. Добиваємо. А! Так, нас залишилось лише три слона, і піхотинець якось опинився в слонячій. А, це генерал! Вася, генерал нас піше, я такого ще не бачив. Чесне слово. Так, там лишилися останні гопліти, тут у них ще є. У нас немає вже чим відстрілювати їх. Ні, є ще. Відходимо, відводимо слонів.
Єдине, що нас не буде чим контратакувати, це я впевнений вже на всі 100%. Контратаки тут точно не буде. Так, що вони так довго їх? Доламуємо їх, давайте, бігом. А ось цих доведеться оточувати і знищувати так. Так, ті, що нас розстрілювати намагаються. Що, слони, давайте зайдемо з флангу. Є. Перебудовуватись. Бігом. Так, їхній король, походу. Гієрон другий, гопліти. Ну, вони нам корові ще поп'ють. Так, ви виставитися. Вперед. Фаланги, вперед. Ну, вони ще навіть, мають трохи камінців наші пращики. Наші остались без снаряження. Ви сюди, ви сюди. Ви будете бити фланг. Наше завдання їх отак от зробити, хопс. Хопс, оточити. Слони зараз доб'ють тих пращиків. Ну, там байдуже, що нас вже мало. Що в нас лише 3 слона, але пращики їм сумніваються, що щось зроблять. Єдине, що наші слони не можуть бігти. Стійте, все, стійте, на жаль. Будемо без слонів. Що там? Ой-ой-ой. Печально, печально. Значить, слони сюди йдуть. Ей-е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 й
Какой позор. Стояти. Давайте туди. Ну, блін, 95 днів. Наші, походу, просрали. Ну, гопліти ще тримаються, але... Зараз слони мають зарішати. Так, винесли пращиків. Єее! Наші бігуть з поля боя. Добивайте, добивайте. Тримайтеся, до останнього тримайтеся. Наші бігуть з поля боя. Який позор. 72, 79, 77, 75, 67. Зараз ми їх в спину вдаримо просто. Відходьте, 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 останні. 62, ну, блін, другий раз вже така битва. Ух, гарно влетіли. Все складається в нашу пользу. Є! Ху-ху! Добиваємо цих. Генерала треба вбити, тому що якщо це король, його треба... Наші бігуть з поля боя. Какой поз... Наш воєначальник погиб. Курва. Зле. Фух, пірова перемога. Закінчити битву. Чи майже 500 солдатів завалили слони. Ух. Фух, блін, ну воєначальника то шкода. Ха, в них залишились лише одні гопліти. Відпускаємо полонених, таким чином ми здобудемо гроші. Зараз наймемо найманців, їх доб'ємо. Окей, пацани. А ще б не питання. Битись на полі битви. Так, ну чогось не знаю, як так вийшло, но Сиракузький флот вирішив здійснити акт самогубства. Тарани, ну це... Я не знаю, що це таке сталося, і якого біса вони таке вирішили зробити, але це самогубство їхнього генерала, який нам полегшить завоювання їхнього міста, тому що армії у них нема, у них лише оцей генерал був. Ну, вони хіба ще одного наймуть, як варіант, але я не знаю, на що це робити. Коли мали армію, ну, мали уже одного командуючого. На нашого воєначальника напали. Бух-бух, все, перемога. Хе-хе, нуль втрат. Нуль. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Ну, пішли на дно. Що хотіли, те й отримали, окей. Ще якийсь флот тут утворився.
Сиракузький. Оба висадилися. Етрусський договір про ненапад Кіренаїка. Давайте з Кіренаїкою договір про ненапад. Їх все одно там будуть піджимати єгиптяни. Новий командуючий оце, це здається наш син. Ну його знову ж таки на слони садимо. Військові пріоритети, піхота. У нас в основному піхота, я там не пам'ятаю, насправді немає навіть кавалерія, щоб могти найняти. Так, військові морські традиції є. Флотоводець прокачався, відмінений едикт в Африці. Чому відмінений едикт в Африці? Тому що ми втратили якусь територію, я так підозрюю. Ага, тому що... На Самонти? Я щось не в'їхав, секундочку. Ага, вони ще з Насамонтами воюють, а ми? А ми з Насамонтами воюємо? Гараманти, Гетули, Сиракузи і Рим. Ні, з Насамонтами ми не вступили в війну. Так, найняти тут кого можемо? О, шикарно. Ще два загони гоплітів. І тепер наша армія, в принципі, готова намагатися, принаймні, блін. Ну, тут треба ставити... фортецю і відбивати їхні навали. Так, тут що, тут нічого цікавого, але тут є слони. Правда, наймані слони дуже дорогі. 1000 золота, щоб наняти, і ще 450, щоб отримувати. Ну, отримування не таке вже й дороге. Я сподіваюся, вони зараз на нас не підуть, бо якщо підуть, ми просремо. У нас сильно менше солдатів, хіба в них там капець, як гімняне військо. Ну, але будемо надіятися, що не підуть на нас. Так, це якийсь флотоводець їхній, Сиракузи. 6 загонів мають лишень в армії. Так, ми можемо ось цих от одразу пооб'єднувати. Вони, в принципі, нам не дуже і потрібні. Цього можна розпустити. Найняти новий підрозділ. Навіть не знаю, кого би то найняти, щоб подешевше було. Тут хрін кого подешевше наймеш. Ну, цими силами ми розіб'ємо тут армія полководець і гопліт. В принципі, ми можемо навіть наших гоплітів об'єднати, щоб не платити їм лишнього утримування. Ну, це і нехай будуть, нехай поповнюються. Та пращиків теж можна розпустити, вони ні до чого вже нам. Наймемо краще свіжих, якщо тут є свіжі. Два загони пращиків, візьмемо якихось піхотинців, блін, ну навіть списоносці 27 ближній бій, 27 ближній бій. Ну, вони такі самі, як наші ті, тільки в них кращий щит, здається. І бронька у них ліпша. Пам-пам-пам-пам-пам. Ці от би були найомні знатні воїни, але вони дорогі до біса. Що, знову цих взяти? І взяти якихось ще, блін, вершників? Ну, давайте ось цих от візьмемо, я думаю, нам вистачить на те, щоб розгромити ось цих. Ага, вони перейшли, оце це недобре. Те, що вони перейшли, дуже і дуже недобре, тому що ми їх не здоганяємо. Окей, значить, ми їх ось так от хопс, наступальний, чекайте, чи не наступальний, який там краще. Від оборони. Чудовий режим оборони, скільки ми втратимо. Так, хрестик їм поставимо. Ми втратили 30 солдатів. Ну, на жаль, втратили лівійських гоплітів. Не страшно. Так, полонені? Ні, все-таки звільняємо поки що. І прокачали нашого генерала. Що найважливіше. На жаль, наші не будуть відновлюватись, тому що це не наша земля. Ми можемо ось так от зробити. Ага. Це нам нічого не дало. Ми не зможемо дістатися додому. Значить, стоїмо тут, а на наступний хід будемо атакувати Сиракузи. В них 6 загонів, причому 2 загони – це купа людей. Ну, ми їх, думаю, винесемо навіть такою армією. Правда, вона нам дуже дорого обходиться. Ну, нічого не зробиш. Так. Командир. Окей. Бум-бум-бум-бум-бум. Навіть не знаю, що й далі робити. Там довбані римляни нас піджимають. Ну, ще поки не піджимають, і цей флот я поки що б не хотів забирати, щоб вони блокували Сиракузи. Так, грозні моряки, атака в ближньому бою всіх штурмових кораблів, вистріл, атака в ближньому бою.
атака в ближньому бою, бонус до таранного удару всіх загонів. Чудово. Чудово, бонус до таранного удару збільшуємо. Це вкрай-вкрай важливо. Ну що ж, закінчуємо ще один хід. А це вже цікаво. Вони напали на нас морським чуваком. Тут є гарнізон міста. Мені цікаво, гарнізон міста висадиться на кораблі? Чи ні? Давайте подивимось. Розпочинаємо битву. Ось їхній флот. Ну того ми будемо, звісно, таранити. Але, здається, їхні сухопутні війська будуть такі на суші. Що доволі дивно, як вони збираються топити мої кораблі. Вони збираються годину чекати, доки закінчиться бій, по-моєму. Так, цей зайде з флангу. Ми його просто потопимо тараном. Ну, сенс його брати на абордаж, якщо його можна тупо протаранити. Це є наш корабель з метальниками. Там ще є грецький вогонь. Ну, грецький вогонь — це не страшно. Бух. Бух. На нашого воєначальника напали. Бух. І бух. Піпець. Ой-ой, наш один кораблик, на жаль, затонув. Ну, з цим нічого не вдієш. Радуський воєначальник убит. Я не розумію логіку їхніх дій, чесне слово. Ну, вони ж реально не зможуть нас перемогти. Сухопутні війська їхні тупо розбіжаться. На що вони надіються? Мої війська точно не розбіжаться, тому що мої захищаються. Поплисти до нас вони точно не зможуть. Так, якась пожежа у нас на кораблі, здається, да? Штурмова трирема. Там димить, але наші тушать. Пошкодження вогнем 16%, 15%. Ну все, пожежа тушиться. І тепер мені треба чекати годину, щоб вони програли бій. Тут сталася якась печалька. Коротше, я отримую штраф, от вже 7 хвилин до фіналу, я отримую штраф бойового духу, тому що ворог контролює сушу, потрібно висадитися. А нічого, що в мене флот! І от, штраф до бойового духу, піпець. Ну добре, я зараз висаджу один загін, я буду ним бігати там по колу. Чи то всім загонам треба висадитися? Потрібно висадитися. Ну, 7 хвилин бігати. Ну, цими легкими піхотинцями я можу і побігати, в принципі. Мені то пофіг. О, тверді. Чудово. Погнали. 6 хвилин біганини. Ну... Продовжує, коли буде щось цікаве, а не перегони якісь. Ну, вони навіть до мене не дійшли за тих кілька хвилин, що в них було. В них залишилось 1.5 хвилини, і я думаю, вони до мене навіть не наблизяться. На щастя, вимотання, але це не страшно. Всіх бойовий дух нормальний. Ну, але цей прикол, звісно, брідово виглядає. Вони намагаються зняти блокаду міста. І такі: пацани, виходьте на сушу з нами битись. Ми такі: ні, і втікли. Якось воно так собі. Так, 5-4-3-2-1-0. Все, ми виграли. Юху! Шкода, правда, ми втратили один корабель. Ну, нічого, і таке буває. Зате вони втратили ще одного полководця. Це їм там всередині держави не дуже добре, але в них лише одна провінція, тому це пофіг. Знову буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Тут... В порті Сиракуз будуть купа археологічних знахідок. Так, цих завалили, лишилося оці, ну, але мені що від них? Тут ще в них новий полководець, новий флотоводець знову. Де в них гроші на це все беруться? Ще й кельтики на нас напали. Союзників знову не кличемо, зараз нам треба цю армію, яка тільки-но дійшла туди, перекидати назад.
Так. Гетули. Вони пропонують нам мирний договір в обмін на 1500 золота. Ну давайте, беремо. Ми все одно їм зараз не будемо з ними воювати. Ці на нас не напали, на щастя, і добре. Так, продовжити в тому ж дусі, що будемо... Давайте, доступ до найманців дасть нам поповнення найманців фракції плюс 45%. Картуба в облозі. Ну, Картуба, я так розумію, це... Оце от місто, наш таємний агент розкритий. Там... Гарнізон хріновий, карфагенські... але карфагенські гопліти, нормально, терпимо. Ці пацани, давайте на швидкому марші. От сюди, ми їх навіть на швидкому марші, я думаю, винести змогли б. Принаймні, я на це дуже сподіваюся. Так. Найманців. Блін, дорого. Ладно, не берем. Мене цікавить, куди ці от падлюки йдуть. Це армія. Це армія. Блін, вони, скоріш за все, зараз підуть на Ібо-7. Ібо-7 нас захищає 6 загонів, не надто хороших. Короул. Фракція знищена. Сарди, пофіг. Гетули, не бойові втрати, пофіг, окей. Добре, на цьому ми будемо закінчувати відео. В наступній серії ми з самого початку завалимо Сиракузи і будемо дивитися щось далі там на іспанському півострові, тому що тут повна печалька. В них тут ще й фулстакова армія. Жесть. Ну, з цими довелось заключати мир, ми там би нічим їм не допомогли. Якось доведеться Гарамантиду розгромити. Правда, я якось, мабуть, психанув, відправивши сюди армію з 10 загонів. У них тут явно трохи сильніша армія. 28 плюс 6, 34. Нам не вижити ними ніяк, тут треба ставати табором і намагатися вистояти. Ну, якось так, щось там придумаємо, ладно. Не забувайте поставити лайк, підписатись на канал, написати якийсь коментар. З вами був Шкіпер, до нових зустрічей, бувайте!